Росія знайшла симетричну відповідь закону Магнітського. Державна дума ухвалила вражаючий закон про заборону американським громадянам всиновлювати дітей із Росії. Про недитячі скандали і суперечки, які розгорілися навколо цього пункту, далі. За скасовані візи з 1 січня відповідатимуть сироти. Держдума в другому читанні ухвалила закон про заборону американцям всиновлювати дітей з Росії. Саме громадяни США найчастіше брали у сім'ї російських безбаченків. Щороку за океан виїздили тисячі малюків. Нововведення офіційно пояснюють так. Росія – достатньо сильна держава, щоб самостійно вирішувати свої проблеми, зокрема, сирітства. Дітьми треба займатися нам самим. Ви знаєте, крім 19 погибших, звісно, багатчисленні випадки варварського обращення з нашими дітьми. Варварського. Протягом останніх років справді трапилось кілька таких випадків. Найтрагічніше – 4 роки тому із Дімою Яковлевим. Дворічний хлопець загинув у машині, де його в спеку замкнули прийомні батьки. Опікунів засудили до багаторічного ув'язнення. Тепер на тлі чергового погіршення стосунків із США, які нещодавно ухвалили закон Магнітського, Державна дума назвала свою відповідь американцям законом Діми Яковлева. Я не уверен, що всі діти щасливі в сім'ях. Мільйони дітей мечтають жити в дитячому домі, в інтернаті. Мечтають. Тому що батьки допікають дітей кожен день вдома. Їх спеціально б'ють американці для іздівательств, вмісто собаки. Законопроект нардепи ухвалили майже одностайно. 400 за і тільки 4 проти. Опозиціонери кажуть, закон Магнітського не ображає Росію, а навпаки їй допомагає. Бо американські санкції стосуються тільки чиновників, винних у смерті юриста Сергія Магнітського. Кілька років тому він викрив масштабні фінансові махінації, але несподівано потрапив за грати і через рік помер у СІЗО. Подлий закон, абсолютно несиметричний. Дума встала на защиту російських корупціонерів. Причому встала самим спекулятивним образом, підняв проблему дітей. Російська опозиція заявляє, що заборона на всиновлення передусім вдарить по сиротам, від частини з яких відмовились рідні батьки через серйозні хвороби або інвалідність. Переконати депутатів до останнього сподівалися протестувальники, які прийшли під Державну Думу ще затемно до початку засідання. Щоб з дитячого дому малыши, особливо больних, інвалідів, не брали американські сім'ї. І тоді ці діти будуть погибати у нас, а в Америці вони виживають і прекрасно живуть потім. Закон перекреслить надії принаймні 4,5 тисяч малюків. У справах їх всиновлення готові вже всі документи. Не набрало чинності тільки судове рішення. За статистикою правозахисників, із 60 тисяч всиновлених американцями російських дітей, 19 загинули або стали жертвами насильства. У Росії щороку близько 1700 дітей потерпають від насилля. Юлія Куценко, ТВА.